Ваня, вулиця Гайді, 8. Їду. Отримали сигнал, увімкнули сирени і рушили. Поліцейські прибули на місце події, обстежили об'єкт на факт крадіжки. На щастя, це тільки навчальний виклик. Але подібні ситуації мають місце чи не щодня. Сергій розказує про один із останніх випадків. Люди залишають вікна на провітрюваннях, так як літо, спека, і от вони цим користуються, залазять через окна. Приїхали, ми бачимо, що ззаді, коли заходили, забули світло виключити. От ми вже з напарником прийшли ззаді і виявилося його виявити ще на місці. Шукають гроші, це понятне діло, золото, срібло. Було виявлено суму 5 тисяч. І золотий хрестик з ціпочком. У поліції охорони розповідають, літній сезон – сезон відпусток. Це улюблена пора майнових злочинців. В літній період, кожного року, багато людей покидають свої домівки, виїжджають у відпустки, але в цьому році в країні війна, і багато людей покинуло свої домівки, виїжджаючи хто за кордон, бо хтось в інші місця. І стає питання щодо захисту свого майна, його охорони і так далі. Хитрі крадії зазвичай діють заплановано, ретельно слідкують за своєю жертвою, вивчають її графік роботи. Обманним шляхом, прикидаючись комунальними працівниками, вивчають помешкання людей. Вивчають майновий стан жителів через соцмережі, діють по-різному. Ну, в основному це перші поверхи, другі поверхи, там де є козирки. Шляхом віджиму віконних, бо рідше, але є такі моменти, коли вони проникають через вхідні двері. За допомогою підбору ключів. Дуже вразливі також об'єкти, які, в принципі, мають панорамні вікна засклені шляхом розбиття цих вікон. Як же оберегти своє помешкання від непроханих гостей? Мінімізувати інформацію про вашу відсутність. Друге – це попередити сусідів або родичів, щоб вони періодично заходили до вашого помешкання, включали світло, щоб було видно, що там є люди. Ну і третє – це, звичайно, забезпечити охорону технічними засобами. Тож, перш ніж відправитись на відпочинок, добре прослідкуйте, чи захищене ваше помешкання, аби ваша відпустка не закінчилась неприємним сюрпризом.